Всім доброго дня! Сьогодні ми з вами будемо проводити експеримент. В чому він заключається? У нас є сковорода. Ось така сковорода. Вона у нас така некрасива, обжарена, така вся така. Бачите, не люблю я такі сковороди, але я її спеціально зробила для того, щоб на ній провести експеримент. І вона в нас має бути така, як ось у гусятниця. Через то будемо дивитися, що з цього в нас вийде. Для цього нам потрібно кульочки. Не всі, а тільки один з них. Нам треба скотч, ножниці і аміачний розчин. Проводячи експеримент, подивимося, вийде в нас те, що показують в інтернеті, чи не вийде. Беремо кульочок. Нам достатньо одного. Так, поміщаємо туди сковороду. Потім беремо аміачний розчин. Він так дурно пахне. Отак ми набризкуємо, так набризкуємо, набризкуємо. Так набризкуємо. Так ми його заматуємо. І залишаємо на 24 часа. Потім подивимося, що з цього вийде. Доброго дня всім! Пройшло 24 години, і мені вже почало нравитися. Я, звісно, не знаю, що там пройшло, але я бачу, що на самому кульку я бачу сліди внутрі там жиру, значить, щось должно пройти те, що нам треба. Ну, зараз побачимо. Зараз ми його розвернемо і подивимося. Розрізаємо, бо скотч не дає. Інтересно. Ой, ви тільки подивіться, що відбувається. Зараз йдемо на мийку. І так, зрительно ми бачимо, що у нас, навіть отак я пальцем трогаю, дійсно відстає жир. Подивіться, як відстає жир. Ой, як це мені подобається. Ось тут на ручки, дивіться, було, дивіться, що відбувається. Прям такими кусочками. Так, ну, щоб нам легше було обдирати, ми беремо отаку штучку і починаємо. Ой, безподобно. Мені вже подобається результат. Дивіться, що виходить. Дивіться, що виходить. Весь жир прям відстає. Дивіться, це дно. Що в нас виходить. Гляньте, яка красота. Дивіться, без ніяких усілій, без нічого. Прям легенько ми беремо так йоршиком. Ой, мені так подобається. Ой. Дивіться, як хорошо відбувається чистка. Ой, як хорошо все вичищається. Прямо без ніяких
усилий, без ніяких напряжень. Так, чистиш, чистиш. І просто так. Ой, як мене це радує. Дивіться, ось тут є такі міста, в яких прям дуже так. Зараз ми тут почистимо, потім середину почистимо. Приступаємо до середини. Дивіться, ось поводочку, яке грязне. Зараз ми його так сім. Дивіться, як хорошо відчищається. Прямо відстає. Так, дивіться стінки. І подивіться, яка красота відбувається. Безподобно, звісно. Стає, виходить чисто. Я ще, звісно, водою його не споласкивала. Зараз я його трошки подеру, а потім водою вже буду мити. Дивіться, де там що треба ще підчистити. Ручка, дивіться, як. Отут ось такі міста є, що вроді би і миєш постійно, і все рівно воно жир. Є на ручки, але радує те, що все легенько можна убирати. І буде чистенька сковорода. Ніколи не треба думати, чим її чистити. Дивіться, яка виходить чистенька, причистенька сковорідка. Дивіться, прям як в магазині. Пройшло чуть-чуть часу і подивіться на цю красоту. Ну, практично така, як і гусятниця. Але я вже її свого часу і виварювала, і вицарапувала, і все. Ну, такого качества і ефекту не було. Через те рекомендую хазяйкам, які люблять чистоту, попробуйте, і у вас теж вийде. Бо у мене вийшло отак. Отак. Я думаю, у вас так вийде. Попробуйте. Всього вам найкращого.